Збудувати школу самотужки вирішила громада села Чорний Потік. Будівництво розпочалося у 2015 році. Окрім професійних майстрів, тут працюють 35 жителів села. У нас немає якогось такого окремого, хто ідея виникла в одного з майстрів, якому 75 років, який чекав на те, що діти підуть до нової школи, внуки підуть до нової школи, і зараз в нього вже правнуки є, і він надіє, що хоча б правнуки будуть в новій школі. Навчальний процес проводять у старій школі. Також приміщення під класи виділили у будинку вчителя та у сільській раді. Уроки фізкультури проводять в місцевому клубі. На даний момент у нас навчається 430 дітей. У нас є 22 класи, у нас є 60 вчителів, є 15 техслужб. Розумієте, великий такий штат. Враховуючи те, що усі приміщення, які використовуються під школу, вони є пристосовані, вони не відповідають ніяким санітарним нормам, пожежної безпеки і так далі. Директор каже, перевести всіх учнів у школи поруч неможливо, адже ті теж заповнені, а до сусіднього села треба йти пішки 5 кілометрів. Дороги тут теж немає. Зараз тут добудовують другий поверх, а має бути їх три. У 2015 році з державного та обласного бюджетів разом виділили 3 мільйони 400 тисяч гривень. Зараз єдине фінансування – це фонд регіонального розвитку ОТГ. В цьому році 1 115 000 передбачено з інфраструктурної субвенції і 235 тисяч з місцевого бюджету. За такий об'єкт, який за кошти місцевого бюджету побудувати нереально. Бо виділити на нього більше 10 мільйонів ми не у спроможні. У нас бюджет розвитку приблизно 2 мільйони і 4 села, 3 села, один населений, один селище міського типу. Попри те, цього року на 1 вересня Чорнопотоківська школа прийме ще 44 першокласників. Для них підготували новий клас. Втім, він не відповідає вимогам нової української школи. До слова, за останній рік в селі Чорний Потік народилося 35 дітей. Це вже вдруге громада збирається для будівництва школи. Вперше працівники тут зібралися 7 серпня. Христина Дочаковська, Андрій Шостакевич, UA Карпати.